Тепер попросимо до слова нашого проповідника, отця Дам'яна Дудку. Слава Ісусу! З різними намірами, хто просити, хто подякувати, а хто просто помолитись. Одного разу в цей храм зайшов літній чоловік, побачивши Ісуса на хресті, сказав: «Боже, ти так важко терпиш, я б хотів з тобою помінятися». Хоча на один день полегшити твої терпіння. Тут несподівано промовив з розп'яття до нього Ісус: «Добре, але в мене буде одна умова. Щоб ти тут не бачив чи не чув, маєш мовчати. Я згідний на цю умову, я буду мовчати». Так той чоловік помінявся з Ісусом місцями. Господа про допомогу. Тільки вдягнув, а тут мішечок на лавці. Заглянув, здивувався, що скоро Господь Бог його вислухав молитву. Забрав цей мішечок і швиденько побіг додому. Тут за ним зайшов ще один молодий хлопець просити про щасливу подорож кораблем додому. Тільки почав молитись, як перервали його молитву. Багач повернувся з поліцією і був впевнений, що саме цей молодий чоловік забрав його золото. Цей хлопець почав проситися, та все марно. Тут чоловік з розп'яття крикнув: «Це неправда! Він не брав золота!» І розказав усю правду. Хлопці відпустили і пішли шукати того бідного чоловіка. Коли всі розійшлися, прийшов Ісус і сказав: «Сходи звідси, ти недостойний тут висіти. Ти не отримав своєї обіцянки». Але ж, Боже, хіба це справедливо, щоб судили невинну людину? Так не має бути, відповів цей чоловік. А звідки ти знаєш, як має бути? Така є Божа воля. Цей багач мав загубити це золото, бо мав намір використати його в поганих цілях. Цей бідний чоловік мав знайти це золото, бо він потребує його, щоб прокормити свою багатодітну сім'ю. А хлопець, якого відпустили, не мав встигнути на корабель, який саме зараз потопає у морі. Все, що діється,
в житті людини діється згідно з Божою волею. Приготовляючись до цих великопісних реколекцій, духовних вправ, я натрапив на такі чудові слова папи Франциска. Річки не п'ють свою воду. Дерева не їдять свої плоди. Сонце не світить саме собі. А квіти не пахнуть для себе самих. Життя для інших – це закон природи. Всі ми народжені, щоби допомагати один одному. Неважливо, наскільки це складно. Життя прекрасне, коли ти щасливий. Але набагато краще, коли інші щасливі завдяки тобі. Ми боремось з цією страшною пандемією, тим коронавірусом. Хтось інший потребує нашої допомоги. Тільки тоді ми будемо щасливі, коли інші будуть щасливі завдяки нам. І щоб захистити інших, потрібно самоізолюватись. Перебування вдома – це вияв глибокої солідарності, аби любити ближнього як себе самого. Потрібно залишитись вдома. Пандемія вчить нас, що без солідарності свобода і рівність – це тільки порожні слова. Дорогі в Христі, брати і сестри, всі ті, хто єднається з нами в цьому прямому ефірі, ті, хто будуть переглядати пізніше цей запис, сьогодні я хочу, щоб ми призадумались про місце суспільної молитви, тобто, коли ми молимось всі разом у нашому житті. Мати Тереза з Калькутти казала: «Минуле вже не належить до нас, а майбутнє ще є не наше». Нам належить сьогодні. Ми є сьогодні у дорозі. Хочемо взяти з собою наше життя, наш час з його шаленим темпом, прагнення, надію, страх перед майбутнім. Людина створена для життя з іншими людьми. Вона є суспільною істотою. І це не можна заперечити. Незаперечним є також той факт, що ми потребуємо інших людей. Тобто ми потребуємо навіть наших батьків для того, щоб народитись. Ми не є самодостатні. Лише завдяки іншим людям можемо жити. Бог не має рук, уст, ніг, тому і послуговується іншими людьми. Хтось може сказати: я нікого не потребую, бо все маю. І дійсно, є такі люди, які все мають, крім щастя. Почувають себе нещасливими, якщо навіть і назовні цього не видають. Хочу розповісти тут одну таку
повчальну історію. Одного дня батько дуже багатої родини взяв свого сина на екскурсію в село з повчальним наміром показати йому, якими бідними можуть бути люди. Вони провели декілька днів і ночей у родині найбіднішого сільського господаря. Коли повернулися додому, батько спитав свого сина, як він провів той час. «Тато, все було чудове», – відповів син. «Чи ти бачив, якими бідними можуть бути люди?» – знову запитався батько. «Очевидно, що так», – сказав син. «Чого ж навчила тебе ця поїздка?» На це син відповів. «Я бачу, що ми маємо одного собаку. Вони мають 4. Ми маємо басейн, який закінчується посередині нашого подвір'я. А вони мають струмок, який не має кінця. Ми завезли ліхтарі для нашого подвір'я, а їхнє освітлюється зірками. Наш внутрішній двір закінчується біля вхідної брами, а до них належить все від горизонту до горизонту. Ми маємо маленький кусочок землі, на якій живемо. Вони мають поля, яких людський зір не може охопити. Ми маємо слуг, які нам служать, тоді, коли вони допомагають собі один одному. Ми купуємо собі їжу, а вони самі її вирощують. Ми маємо мури навколо нашої власності, щоб захистити себе, а їхнім захистом є їхні друзі. Після відповіді сина батько замовк. І син додав: «Дякую тобі, тато, що ти показав мені, якими ми є бідними». Суспільність. Людина повинна виражатись і в її молитві. Хтось нам перший раз про Бога розповів, навчив першої молитви. Якщо ми її прочитали в книжці чи молитовнику, то хтось це написав, видав. Якщо ми пізнали Бога з ікон, то хтось їх намалював. В житті апостолів був такий випадок, який описує євангелист Лука. Ісус не дуже переконував чи навчав своїх учнів, апостолів, а найперше старався бути для них добрим прикладом. І це їх зацікавило. Бо тоді не було таких шкіл, як тепер. Учні просто перебували зі своїм учителем, ділили з ним радість і переживання, разом ходили і їли. Тому важливим був насамперед добрий приклад наставника. Їх зацікавило, як Ісус молиться. І тоді один з учнів каже: «О, Господи, навчи нас молитись». Цей момент на устах Ісуса появилась молитва «Отче наш», де є підкреслена множина. Це означає, що ми молимося разом з іншими людьми.
Ісус Христос підкреслює важливість спільної молитви. Ми є в часі Великого посту. У наших роздумах про молитву хочу, щоб ми коротенько застановились над однією дуже важливою молитвою Великого посту. А це є молитва святого Єфрема. Господи і владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюб'я і пустомовства, віджени від мене. Розпочинаємо цю молитву словами «О Господи і владико». Визнаємо те, що Бог є володарем нашого життя і хочемо, щоб він і далі був керманичем нашого життя. Тим возгласом ми підтверджуємо першу Божу заповідь. Нехай не буде інших богів, крім мене. Хоч ця молитва у церкві відмовляється спільно, але вона ж є молитвою особистого покаяння і навернення. Вона зосереджує увагу в нашому житті, на нашій поведінці, на наших думках. Молячись словами цієї молитви, ми просимо про очищення нашої душі, яка має початися з відмови від усього злого. Кожен з нас має покликання у житті. Наші здібності, наші уміння, наша праця – все це є дано нам для служіння іншим людям. Злий дух не хоче такої взаємодопомоги між людьми і навіює на лінивство і недбайливість. Щоб хоча один похитнувся, і тоді рушиться гармонія. Хтось працює, а інший байдикує. Так рушиться сім'я, так рушиться група людей, яка зібрана з певною метою. Так рушиться ціла країна. Наші уста, наш розум сотворені для прослави Бога і для взаємної допомоги. У цій молитві ми з покорою просимо, щоб Бог відігнав від нас усі ці спокуси. Така є правда, що лише Божа сила разом з нашим стараннями може нас зцілити і позбавити від цих нападів диявола. Духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. У другому проханні ми просимо про чистоту наших думок, слів і діл. Чистота починається з очищення наших думок. Щоб ми думали Божими думками, щоб лише добра думка панувала у нас, щоб на інших ми дивилися чистими очима. Очистивши наші думки, наші слова і діла будуть також чистими. Але щоб осягнути чистоту, нам потрібна покора. Тобто відкритість душі до Бога. Покірна людина має велике довір'я до Бога і приймає все з його рук. Є розважливою
у своїх думках і своїх вчинках. Якщо покора є початком осягнення святості, то терпеливість є його продовженням. Господь пригадує нам: блаженний, хто витримає до кінця. А любов є плодом наших зусиль, є наслідком наших старань і кінцевою метою. Саме дух любові перетворює людські чесноти у Божі. Наше навернення має бути просякнуте цим духом любові. У цьому дусі наші духовні вправи будуть виявом любові до Бога і до ближнього. Так, Господи царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого. Христос пригадує у навчанні пророцтво Ісаї. Євангеліє від Матеї, глава 13. Дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують. Часто наші гріхи закривають нам світ і не дають бачити правди. Особливо тепер, у Великому пості, коли ми хочемо якнайближче перебувати з Господом Богом, щоб бачити Його славне воскресіння, нам потрібний цей дар – побачити власні гріхи і з них звільнитись у святій тайні покаяння. Коли постійно будемо просити про особисте покаяння, ми позбавимось схильності шукати за помилками і недоляками інших людей. Нам не буде вже важко прийти до сповіді. Роздумуючи про себе, ми зі сміливістю зможемо розказати про свою грішність і очиститись. Декому є легше розповідати про інших, ніж про себе. Але яка є нам з цього користь? Щоб бути чистим, не потрібно очищувати іншого. Потрібно очистити себе самого. І закінчується молитва про славою і визнанням могутності нашого Бога, що триває навіки, і любові Його немає меж. Бо ти благословенний на віки віків. Амінь. Молитва починається і закінчується взиванням імені і сили Божої. Цю молитву ми робимо з доземними поклонами, де поклонення символізує і показує падіння людини після гріха, а вставання – її навернення, підняття з гріха. Поклін слід робити з молитвою, що говорить про таїнство навернення. Як гріх тягне донизу, так покаяння піднімає і скеровує до Бога. Також ще однією якістю доброго християнина – це молитись за інших. Чи коли хтось сказав до вас: «Я за тебе молюся, я пам'ятаю тебе у моїх молитвах». Такі слова можуть зворушити серце. Вони можуть мати вплив на наше життя, на наш будень. Вони можуть врятувати життя. А коли останній раз ми молились за інших? У грудні 1970
71-го року Австрії злочинці захопили літак. В часі цієї драматичної події питає один злочинець стюардесу: «А про що ти зараз думаєш?» А вона йому спокійно відповіла: «Я за тебе молюся». Ці слова зворушили цього злочинця. І він добровільно до поліції. «Я за тебе, за вас молюся». Скільки всього зробили ці слова у світі? Бо не йдеться лише про обіцянку молитись за когось, а ця обіцянка переходить у дію. «Я за тебе молюся». У Новому Завіті, у посланні Якова є такі слова: «Страждає хтось між вами, хай молиться. Радіє хтось, хай псалми співає. Не здужає хтось між вами, хай прикличе пресвітерів церковний, і хай вони помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме. І як він гріхи вчинив, вони простяться йому. Сповідайте, отже, один одному гріхи ваші і моліться один за одного, щоб вам видушати». Тут говориться передусім про тих, хто є хворий. І це логічно, бо здорова людина має дуже багато різних планів, а хвора людина має лише одну мрію – бути здоровою. Хворі люди потребують великої уваги і опіки. І багато людей приходить на молитву, але є й такі, які бояться. Також бояться покликати священника, бо думають, що вже людина буде помирати. Є така дуже хибна уява, чи навіть вислів: «Сповідаюся на смерть». Немає сповіді на смерть, бо святі тайни дані на життя. Навіть якщо перестає битися годинник нашого біологічного життя. Чи ми хочемо бути здорові, визволені від того, що нас пригнічує? Неодноразово відчуваємо полегшення, коли визнаємо свої гріхи і отримуємо прощення. З якою радістю вслухаємося слова священника на сповіді: «Прощаються і розрішаються тобі твої гріхи». Тут можемо з полегшенням дихнути. Мир приходить до нашої душі. І раптово наше життя перемінюється, стається іншим. Ми маємо ту потрібну концентрацію на молитві, силу до праці, мотивацію до життя. Ми відчуваємо це зцілення. Тому молімось один за одного. Якось людина завдала таке запитання. І дає відповідь. Що можна купити за гроші? Ліжко, але не сон. Книги, але не знання. Їжу, але не апетит. Гарний одяг, але не красу. Дім, але не сім'ю чи друзів. Ліки, але не здоров'я. Розваги, але не радість. Можна мати чи зайняти гарне місце у церкві, але це ще не небо.
Бо дорога до неба провадить через випробовування. На молитві у храмі ми черпаємо цю силу на цю дорогу. Тут відчуваємо нашу неміч. Дякуємо за щедрі дари, якими Господь Бог нас обдаровує. Дорогі в Христі, молитва рятує від вічної смерті, звільняє від гріха і недуги, дарує вільність від оков власної неволі. Звичайно, через того, хто має і дає нам силу, через Ісуса Христа. Можливостей для молитви є дуже багато. Також в храмі ми молимося разом і одні за одних. На щоденній святій літургії чи в інших формах спільної молитви. У святій тайні покаяння ми отримуємо внутрішній спокій. Молитва зміцнює нашу віру. Завдяки їй ми стаємо благословенням для інших. Молитва прославляє Бога і відновлює церкву. Слава Ісусу Христу!